Долю будівлі кінотеатру «Екран» вже намагаються вирішити тривалий час. Декілька останніх років його намагались продати. У майнового комплексу було два власника. Більша частина належала приватнику, трохи менша – це комунальна частка. Влада міста ще минулого року вирішила вийти зі складу засновників цього товариства. На останньому засіданні бюджетної комісії начальник управління економічного розвитку проінформувала депутатів про вартість комунальної частки, яку має сплатити ТОВ «Екран Плюс». Відповідно до рішення міської ради, ми здійснили реєстрацію виходу міської ради і складу засновників. Тобто на станом 04.04.23 ми вже по факту були не засновниками, не в складі. Відповідно до законодавства, екран плюс, не засновники, а саме екран плюс, повинно було нам за цей рік повідомити вартість нашої частки саме на дату виходу. Тобто станом на 04 квітня 2023 року. І протягом року сплачувати цю суму. Товариство повідомило нещодавно про суму нашої частки, вони провели оцінку, і наша вартість на сьогоднішній, ну, на той день, на дату виходу складає 2 мільйони 632 тисячі 721 гривню без ПДВ. Тобто ПДВ там не буде. Згідно висновку, який нам дали, там є звіт, звичайно, до цього висновку. Експертом оцінювалася нерухомість, активи, необоротні активи, залишок грошових коштів і відповідно до того, що вони оцінювали, наша частка, звичайно, буде 49% в такому еквіваленті грошовому. На сьогоднішній день адміністрації поставлено питання про те, щоб ми погодили або затвердити цей висновок. Відповідний проєкт у нас підготовлений, але зараз він на резолюції в юристів. По закону вони повинні сплатити до 4 квітня. Всю суму. Вони пропонують 2 мільйони заплатити до 4 квітня, а решту по 63 тисячі там, і 273 гривні сплачувати протягом 24-25 років. Погодитись або заперечувати в нас немає правових підстав. Тобто ми не маємо права, да, у нас є на сьогоднішній день закон, рік і все, а там уже або будемо судом, або вони будуть платити, або ми просто вже змирилися з цією по факту. Приватний підприємець звернувся з проханням до членів бюджетної комісії розглянути можливість реструктуризації частини боргу, адже по закону він має відшкодувати в бюджет Сміли вартість комунальної частки. Коли ми в банки розмовляли на все це, то у них була, ну, загальна сума, вони її, так сказати, знають. От. Ну, в процесі переговорів теж маса как бы, страхів по поводу будущего. От. І вони говорять, ну давайте вместе будемо боятися, ми вам дадим, но менше. Це було буквально там декілька місяців назад озвучено, говорю, ладно, і вийшли на суму, яку банк дає меншою, ніж я просив для кредиту. Плюс бізнес теж самі розумієте, мені треба буде гасити банк, гасити проценти. Також я думаю, що ну і ваша частина, яку ми будемо виплачувати, от, а людей все менше і менше, і у нас, я смотрю, що ситуація ухудшається постійно. Депутати заслухали звернення пана Олега, проте строки погашення заборгованості викликали ряд запитань. Міський голова Сергій Ананко, в свою чергу, вніс нову пропозицію. Нам треба затвердити оцінку, та яка зроблена. У мене просто запитання, Олексій Вячеславович, оцінка в нас зроблена з ПДВ чи без ПДВ? Оцінка робиться без ПДВ. Тобто це сума 2670, так? Без ПДВ. Без ПДВ. ПДВ на цю суму не нараховується. Да. Що тоді, що так? 2670 без ПДВ. Готовий, ну, запитання до нашого учасника, скажімо так, нашої товки, да? Готовий пан Лісковський на суму 2670. Готовий, тільки ж суму ми прилагаємо якусь розстрочку, певно, на 20%. Це зв'язано з тим, що банк страхується. Інше питання, що він просить про, скажімо так, реструктуризацію цієї суми, неповну реструктуризацію. Тобто до 4 числа він повинен внести певну суму коштів. 2 так? мільйони. 2 мільйони гривень. 670 тисяч він в заяві написав до лютого місяця 25-го року. Мене єдина пропозиція і прохання, ми живемо в бюджетному році. Тому в мене пропозиція до 25 грудня 2024 року. Ми ж нічого ж не можемо з цією будівлею до 25 року робити.
Подай не забудуть ці кошти. Ну, так це вже його, його буде, ну, Юрій Якович, його буде зацікавленість, ну, скажімо так, підприємця вже буде зацікавленість. Ті 670 тисяч, якщо він знайде потенційного інвестора на продаж, на оренду, то в нього вже буде зацікавленість ці 670 тисяч якомога скоріше внести. Я думаю, що депутати бюджетної комісії і всі інші підтримують. Чи погоджуєтесь ви до кінця бюджетного року? Погоджуюсь. Якщо я не розвиваюся, питання розглянути. Питання ж не те, що ми знайшли теж на порушення. Якщо ми закриваємося в бюджетному році, то питань немає тоді.